Наша клініка була створена в 2019 році. На даний момент у нас майже 30 працівників. Ми надаємо весь спектр послуг зі стоматологічних потреб. Це ортопедія, терапія, дитяча стоматологія, лікування у вісні, хірургія, а також ендодонтичне лікування під мікроскопами. В 2022 році, коли на нас напали наші сусіди, перший місяць, звичайно, всі не знали, що робити. У нас були легенькі призупинені клініки. Але в подальшому ми розуміли, що потрібно підтримувати людей, адже проблеми існують. І в кінці березня ми відкрилися і не закривалися жодного разу. Коли почалися ракетні атаки на інфраструктуру, особливо енергетично, у нас виникла проблема з електропостачанням. Так як стоматологічний бізнес, він не може існувати без електроенергії, у нас практично все задіяно на ній, ми змушені вирішувати було це питання якимось чином. І тут ми дізналися про дану програму, де ми подали заявку і успішно отримали одні з перших в Україні на фінансування щодо закупівлі дизельного генератора. На даний момент ми цілком забезпечені електроенергією. І вже ми не переживаємо, що наші пацієнти чи під час наркозу, чи під будь-якої маніпуляції можуть залишитися незадоволені якістю послуг. Тому дана програма врятувала, можна так сказати, наш бізнес і дає можливість і допомагати державі, і допомагати громаді, і, звичайно, що допомагати нашим хлопцям на фронті. Програма Bring Energy to Your Business є дуже доречна і незамінима на даному часі, тому що вона дозволяє надавати якісні послуги, підтримувати економіку України, залучати більшість людей, щоб вони виїжджали за кордон, а допомагали якраз всередині в Україні.